Привіт! З вами Оля, і в першій частині випуску я підняла важливе питання про різницю у вартості покупки електроскутера та у вартості володіння електроскутером. Я також розповіла про значні технічні проблеми китайських електроскутерів та на практиці показала, наскільки відрізняються вдосконалені нами електроскутери форм-фактору Сітікоко від заводських китайських. А зараз я покажу, як і де саме ми збираємо, вдосконалюємо, ремонтуємо електротранспорт та навіть розробляємо власні моделі. Покажу, якими ще видами транспорту ми займаємося і будемо займатися, а також обговоримо тренди китайського ринку електротранспорту. На складання та підготовку до продажу кожного електробайка бюджетного та середнього сегменту йде в середньому 8 годин. Що ж роблять майстри весь цей час? Одна з найдовших робіт для наших майстрів – це встановлення захисту від перегріву в двигун і контролер. Адже горять ці мотори та контролери досить часто. Китайці хочуть зекономити на об'ємі заліза двигуна, але при цьому отримати хоч якусь динаміку розгону. Тож на двигуни подається в рази більша потужність, ніж на яку вони розраховані. І це абсолютно нормальна практика, бо існує таке поняття, як пікова потужність. Але китайці зловживають її величиною і ніколи не ставлять захист від перегріву. Як ви думаєте, чому? Пишіть в коментарях під відео. Розібрати двигун та поставити термодатчик – це далеко не все, що необхідно зробити. Під дією магнітної сили обмотки двигуна можуть рухатися та перетиратися. І вже через кілька років двигун може вийти з ладу. Тому в дорогих електродвигунах обмотки покривають лаком, щоб вони не рухались. Але в електроскутерах форм-фактору Сітікоко з заводу в цих двигунах обмотки не полаковані. Тому це приходиться робити нам. Другий термодатчик ставиться у контролер електродвигуна. Тому купуючи електробайк у нас, ви ніякими навантаженнями не зможете йому нашкодити. Він просто може відключитися на кілька хвилин та знову запрацює. У моделях середнього та преміум сегменту ми ставимо автомобільні герметичні роз'єми, щоб унеможливити зупинку вашого електроскутера у дорозі через поганий контакт. Заводські конектори іноді втрачають контакт, вони бояться вологу і згодом окислюються, що призводить до того, що їх треба чистити чи заміняти через декілька років. В обов'язковому порядку ми перевіряємо акумулятор на ємність та збалансованість елементів. Акумулятори електроскутерів складаються з елементів, які з'єднуються між собою. Для з'єднання використовується точкове зварювання. Точкове зварювання на заводах виконується роботами з метою збільшення швидкості роботи і контролю якості людиною немає. В результаті досить часто можна побачити, що місцями елементи не приварені і контакт поганий. Такий акумулятор вимикається раніше і не дає повної ємності. Якщо цього не зробити до початку використання акумулятора, то знизиться не тільки його ємність, але й срок служби акумулятора. Ми в такому разі усуваємо проблему і акумулятор відпрацьовує всі свої цикли. Дехто переживає, що акумулятор може загорітись. Ось що буває при використанні звичайних акумуляторів без металевого корпусу за умови заводського браку, зварки або плати керування. При покупці електроскутера у нас не варто за це переживати, адже ми давно перейшли на акумулятори в металевому корпусі. Такий корпус не може пошкодитись від вібрації, не може загорітися і не пропускає воду. І навіть використовуючи змінні акумулятори у пластиковому корпусі, всередині ми використовуємо додатковий металевий. Болти, які в процесі їзди відкручуються або взагалі з заводу не закручені, це звичайна річ для заводських китайських електроскутерів. Тому ми перевіряємо всі різьбові з'єднання і в багатьох місцях застосовуємо різьбовий клей, щоб нічого не розкручувалося і ваші поїздки були безпечними. Це лише основні проблеми, а ще є величезна кількість дрібниць, які можна перераховувати нескінченно. Наприклад, спідометр. Китайський спідометр бреше майже завжди. Потрібно його розбирати та налаштовувати. При цьому із заводу далеко не завжди плата спідометра має налаштувальний резистор. І іноді доводиться витратити багато часу, щоб зрозуміти, куди його впаяти. Завдяки всім цим модернізаціям електроскутер стає дійсно надійним. І вам нічого не потрібно витрачати на ремонти в найближчих кілька років. Після складання та доопрацювання байка ми обов'язково його тестуємо в реальних умовах, щоб переконатися у відсутності заводського браку.
Тільки після такої фінальної перевірки ми віддаємо байк. Тепер поговоримо про наше виробництво. Ми вже 2 роки виробляємо власні моделі трициклів форм-фактору Сітікоку в Україні. До цього нас підштовхнула відсутність якісних трициклів Сітікоку на китайському ринку. Клієнти хочуть отримати повноцінний транспорт, щоб тягнути нормальний причіп, а в результаті ось що максимум може потягнути такий трицикл. Лопаються рами, дуже низький обертаючий момент та потужність. Встановлення дешевого редуктора призводить до передчасної заміни всього заднього моста, а залежна підвізка дуже погано відобразилася на керованості. Ми виготовили власну модель трицикла без редуктора, який відповідно має 2 мотор-колеса і пікову потужність 40 кВт. Підвізка тепер незалежна, тож наш трицикл не перевертається. Автомобільний причіп з будь-якою вагою він затягне під будь-яку гірку. Також ми виготовлюємо в Україні корзини, які витримують сотні кілограм. Рами ми робимо прямо у нас в цеху. Рама складається з 2 труб, які необхідно вигнути. Поки що ми використовуємо верстат без програмного керування, тому робота фактично ручна, потребує дуже багато корекцій і відповідно займає дуже багато часу. Ми вимушені виготовляти власні рами для нашої моделі трицикла, адже заводська рама дуже крихка. Тому використовуємо трубу із значно товстішою стінкою. Потім виготовляємо додаткові елементи для з'єднання труб та виконуємо зварювальні роботи. Такі ж рами ми робимо для деяких двоколісних байків моделі Long Range Performance. Ми вже замовили ось цей повністю автоматичний верстат. Чекаємо, поки завод виготовить його під наші потреби, а саме, щоб він міг гнути труби з товщиною стінки до 3 мм. Такий верстат допоможе зекономити нам дуже багато часу і зменшити собівартість. Тому у нас в планах виробляти всі рами в Україні. У продажі ми маємо і електричні мотоцикли. Ми їх також збираємо з окремих потужних запчастин, доопрацьовуємо та отримуємо найвищі технічні характеристики, які недоступні китайському ринку. Вони мають характеристики на рівні з американськими електромотоциклами при ціні вдвічі нижче. Про наші мотоцикли у нас на каналі є окремі відеоогляди. Що взагалі відбувається на китайському ринку двохколісного електротранспорту? Поговоримо про дизайн. З мотоциклами все логічно, вони просто копіюють дизайн брендових бензинових моделей, і це нормально. А ось на ринку електроскутерів китайська фантазія проявляє себе наповну. 4 роки тому з'явилися так називаємі чопери з баком між ногами. Їх називають Сітікоку, але по факту це вже інший форм-фактор, оскільки це вже не самокат, і широке колесо лише заднє. В інтернеті ви можете бачити багато різних по дизайну чоперів. Комусь подобається, комусь ні. Але проблема в тому, що цих нових моделей виходить по 3 штуки в місяць. Навіщо вони таке роблять? Я абсолютно не відмовляю вас від покупки даних моделей, але хочу розказати вам правду, що китайці для збільшення продажів постійно кардинально змінюють дизайн електробайків, для того, щоб покупець подумав, що його електробайк вже застарів та купив новий. Купуючи таку модель, варто розуміти, що дістати запчастини буде проблемно. В наявності в Україні їх ніде немає, і коли такі запчастини питають у нас, все, що ми можемо, замовляти їх з китайських заводів. Покупець вимушений чекати місяцями і є ризик, що деталь не підійде, бо може бути для іншого майже такого ж по вигляду електроскутера. Також ці деталі, особливо пластик, дуже дорогі. На то й розраховано, що покупець з безвиходності буде вимушений придбати новий електроскутер. Саме тому ми не завозимо велику кількість різних моделей для регулярного продажу. Ми не хочемо, щоб ви були вимушені кожного року міняти електроскутер та мали проблеми з наявністю та вартістю запчастин. Навпаки, ми зацікавлені, щоб ваш електроскутер служив як можна довше, витрат було як можна менше і щоб ви рекомендували нас своїм знайомим. За 4 роки досвіду роботи з такими моделями ми вибрали поки що лише один найкращий по надійності чопер для продажу в нашому магазині. Запчастини до цієї моделі ми регулярно завозимо і ціни на них доступні. Зараз вже тестуємо ще одну модель. Але якщо ви хочете купити електроскутер лише такого форм-фактора і вас не хвилюють ці всі нюанси, ми можемо не тільки привезти будь-яку модель, але й вирішити, із яких запчастин вона буде зібрана.
а також провести модернізацію та повноцінну передпродажну підготовку. Якщо ви хочете придбати електробайк форм-фактору Citicoco або китайський електромотоцикл, але не у нас в магазині, то ми підготували для вас 3-й випуск, де я покажу вам, як визначити його реальні характеристики, щоб вас не обманули. Але якщо у вас немає можливості перевірити електроскутер перед покупкою, я розповім вам, як вибрати надійний магазин та продавця.